Відкорювати нові горизонти вже готові випускники гуманітарно-педагогічного коледжу Мукачівського державного університету. Емоції студентів переповнюють. Звичайно, з однієї сторони дуже шкода, що закінчились ці студентські роки. Ці 4 роки були незабутніми і багатими на емоції, враження. Звичайно, ми тут здобули базові знання з нашої кваліфікації початкова освіта. Дякую всім нашим викладачам, директору коледжу і всім нашим моїм сокурсникам за ті важко пройдені 4 роки навчання. За всю історію закладу тут підготували більше 18 тисяч спеціалістів. Цього року 245 випускників, 24 студенти отримали дипломи з відзнакою. Директор закладу також розповів про престижність отримання освіти в цьому закладі. Нема в області такої школи, такого дошкільного навчального закладу, де б не працювали наші випускники. Бо більш ніж за сторічну історію існування даного навчального закладу, більш як 18 тисяч випускників працювали і працюють нині у галузі освіти нашої області та й за її межами. Про важливість професії педагога говорила ректор МДУ. Також наголосила, диплома молодшого спеціаліста для отримання хорошої роботи зараз мало, тому навчання варто продовжувати. Маю надію, що через кілька років ми також будемо також вручати вам дипломи магістрів. Далі окремих випускників нагородили за успіхи у навчанні та активну громадську діяльність. Своїми здобутками студенти найбільше завдячують батькам. За належне виховання та підтримку – подяка віршованими рядками та щирою піснею. А сорочка мами на біло-біло, а сорочка мами на серцю мила, а сорочка мами на зігріває, я її до серденька пригортаю. Після випускники коледжу виконали святковий вальс. Одразу після урочистостей винуватці свята з викладачами та рідними вирушили на святкування випускного вечора.